дня, пані Ірино. Скажіть, будь ласка, ви як заступник агента України у Міжнародному суді ООН, як ніхто знаєте, як відбувається процес Україна проти Росії справа. І, власне, під цю будівлю 12 червня була підігнана машина з документами. Давайте саме згадаємо той день, що це була за автівка, як усе це виглядало. Ну, звичайно, це незабутній був день, тому що меморандум України – це основний документ, який передається на розгляд суду. І в нашому випадку це був дуже об'ємний документ. Перший мікроавтобус, власне, сюди прибув 12 червня. І от через ці ворота, після відповідного догляду на безпеку, от, ми проїхали в суд. От розвантаження відбулося на задньому дворі суду. От я же в той час передавав безпосередньо сам меморандум з відповідним супровідним листом реєстратору Міжнародного суду. І в той же день реєстратор підтвердив отримання документу. Таким чином Україна офіційно представила свій меморандум. 90 кілограмів доказів проти Росії. Так, вага доказів, звичайно, вона вимірюється не кілограмами, а силою самих доказів. Але насправді для того, щоб подати всю картину в комплексі, в чому полягають саме порушення Російської Федерації і зобов'язань за двома конвенціями, а це заборона фінансування тероризму і конвенція проти расової дискримінації, необхідно було зібрати оцю всю кількість доказів, систематизувати їх, перевірити, перекласти англійською мовою і в необхідній кількості передати в суд. Мова йде про 17, понад 17 тисяч так, сторінок. Так. Росія даватиме свою відповідь контрмеморандум, як ви думаєте, теж підготується чи взагалі проігнорує? Я не думаю, що Російська Федерація наважиться пропустити цей важливий процесуальний етап. Важко сказати, наскільки буде об'ємним цей документ, але, звичайно, російській стороні доведеться давати свою відповідь.